Дивіться у фактах. Тривожна ніч в АТО. Ворог постійно атакує. Остання інформація наживо. Саакашвілі на свободі, але то не кінець. Генпрокуратура подаватиме апеляцію. У фактах аналіз програми «Свобода слова». Помста за політику Сполучених Штатів в Ізраїлі. З'явилися нові подробиці теракту в Нью-Йорку. Морси, фреші, соки та нектари. Наші журналісти з'ясували, як купити справжні вітаміни і собі не нашкодити. Дивіться у другій частині випуску. На СТВ час новин, головні ранкові факти вівторка. Ворог в АТО постійно атакує. За даними штабу, кількість обстрілів дещо зменшилася, проте інтенсивність вогню величезна. За минулу добу зафіксували 22 випадки порушення режиму припинення вогню, особливо гаряче ввечері та вночі. Останню інформацію нам розкаже наш кореспондент Володимир Михайлов. Так, Петре, доброго ранку. Установка ГРАД терористичних військ знову працює в зоні АТО. Цього разу від обстрілу бойовиків постраждали жителі Авдіївки. Що цікаво, російські наметці не гатили по позиціях українських військових, цього разу навіть не цілили в житлові будинки. Бойовики точково, застосовуючи 3 ракети «Граду», обстріляли район забезпечення життєдіяльності міста, фактично глибокий тил. Там, де будуть зачерпнуто новий газогін, то також пролягає лінія електропередач та залізнична колія, яка веде з прифронтової Авдіївки до мирних українських міст. В результаті сама Авдіївка була знеструмлена, на деякий час призупинилось будівництво і газогону. Місто на деякий час лишилось без світла. Наразі фахівці живлення під'єднали, проте через наявні пошкодження стабільність системи гарантувати не може ніхто. Обстріли лінії електропередач та газопроводу – не новина для Авдіївки. Знову саме взимку починаються цілеспрямовані кроки ворога задля штучного створення соціальної кризи. Фактично під цілодобовим обстрілом перебуває інше село на Донеччині – це Травневе під Голівкою. Місцевим жителям, які 2 тижні тому повернулись під українську юрисдикцію, терористичні війська буквально влаштували пекло. Спочатку бойовики відключили населеному пункту електрику, але військовим завдяки генераторам вдалося відновити її. Потім навіть зробили дорогу до сусідньої свиноферми, де працюють місцеві. Туди почав курсувати і рейсовий автобус. Здавалося б, життя налагоджується. Та напередодні терористичні війська фактично впритул розстріляли житлові будинки. 4 десятки мін 82-го та 120-го калібру, а підступи до села, тобто дорога, під прицілами російських танків. Це один із снарядів, який прилетів, тому що поки не знайшли один хвостовик. Вчора ночі, сьогодні утром працювали саперами і знайшли сьогодні 120-ту міну, хвостовик, остаток від неї. Загалом за добу у штабі зафіксували 22 атаки терористичних військ. З 9 вечора до опівночі кожні 2 хвилини бойовики гатили з мінометів по оборонцях Луганського, випустивши загалом майже 100 мін. Заборонений калібр терористичні війська застосували практично на всіх напрямках. На Донецькому напрямку увечері зі 120-мм мінометів загарбники вели вогонь поблизу Водяного, а з цієї зброї 82-го калібру поряд із Березовим. Біля Богданівки російські найманці порушували перемир'я із озброєння БМП та стрілецької зброї. Додам, що жоден військовослужбовець за даними штабу не постраждав. Такі новини у мене на цей ранок. Петре, вам слово. З нами був Володимир Михайлов. Дякую. І конфлікт всередині країни, котрий точно не на користь спокою в державі, далі триватиме. Йдеться про рішення, яке вночі людям не давало спати. Печерський суд столиці відпустив Михаїла Саакашвілі. Не зовсім, а на поруки, та й справу не закрили. Але сам факт просто підірвав громадську думку. Багато людей, зокрема кияни, переймалися, чи не спалахнуть після такого рішення чергові мітинги сьогодні вранці. З нами на зв'язку Дмитро Полонський. Доброго ранку. Тож яка ситуація на вулицях і, зокрема, біля Верховної Ради? Вітаю, Петре. Я зараз знаходжуся біля будівлі парламенту, де й досі стоять намети прихильників Михайла Саакашвілі. Візуально наметів тут трошки побільшало. Зараз я нарахував близько 40 наметів. Скільки людей знаходиться у самих наметах, поки порахувати не вдається, тому що зараз ранок і люди або сплять, або п'ють в наметах чай. Тут досить мирна обстановка, люди вітають один одного і вітають те рішення суду про звільнення Михайла Саакашвілі. Тут на бруківці і досі лежить спеціально привезена побита на шматки цегла, аби відбиватися від поліції на випадок штурму. Саму будівлю парламенту охороняє не більше 15 правоохоронців. Самого ж екс-президента Грузії поки тут немає. Учора одразу після засідання суду він поїхав за фактичною адресою свого проживання у той самий будинок, на дах якого він залазив, ховаючись від працівників СБУ, які прийшли його затримувати. Його охороняє аж 5 правоохоронців. Зазначу, учора прокурори клопотали, аби на Саакашвілі вдягли електронний браслет та посадили під домашню
домашній арест, адже життю екс-президента Грузії може загрожувати небезпека. Утім, Печерський суд відпустив Михайла Саакашвілі на час розслідування. Це означає, що нічого не обмежує його свободи пересування. Поки не зрозуміло, коли до прихильників прийде сам Михайло Саакашвілі, я залишаюсь тут і слідкуватиму за усіма подіями, що відбуваються тут. Петре? З нами був Дмитро Полонський. Дякую. Отже, як бачимо, поки що біля Верховної Ради все спокійно. Ми далі стежимо за ситуацією. Більше інформації вже в наступних випусках. Ну а Генпрокуратура оскаржуватиме вчорашні гучні судові рішення. Йдеться про колишнього очільника Грузії Михайла Саакашвілі, якого суд відпустив на час розслідування, а також про рішення виправдати скандального ректора податкової академії Петра Мельника. Генпрокурор Юрій Луценко не розуміє логіки служителів ФЕМІДи, однак пообіцяв притримати емоції, озброїтися законодавством. Також на свободі слова Юрій Луценко прокоментував нещодавні скандали з представниками НАБУ. Він переконаний, у слідчих антикорупціонерів вікові проблеми, а спільну мову сторони таки знають. Працівники НАБУ вважають, що їх не можна перевіряти на законність. Моє завдання, мені за це зарплату платять, причому немалу, притягувати людей до закону. Причому в випадку з НАБУ я вважаю, що це наші колеги. І мій життєвий та професійний досвід дозволяє мені ставитися до проблеми як до певного дитячого віку. Міністерство освіти України врахує рекомендації Венеційської комісії щодо закону про освіту. Розробили для цього три моделі. Якщо громада не має своєї держави, як, наприклад, кримські татари, їхня мова буде привілейованою впродовж цього навчання. Якщо мова громади належить до мов країн ЄС, до 5 класу школи дітей вчитимуть рідною, а потім поступово збільшать години української мови. Якщо ж діти російськомовні або їхні мови близькі до нашої, то вже після початкових класів їх навчатимуть суто українською. Рідну залишать як окремий предмет. Нагадаю, Венеційська комісія в цілому підтримала закон України про освіту, однак закликала дотримуватися прав нацменшин і робити все у діалозі з ними. Водночас там не побачили утисків прав угорської громади. Свій військовий блок, європейський аналог НАТО, створили в ЄС. Організація діятиме в рамках нової оборонної програми, що називається «Постійна структурована співпраця», абревіатура з англійської PESCO. Її створення затвердила Рада Європейського Союзу. До нового утворення приєдналися 25 з 28 країн європейської спільноти. Програма складається з 17 проєктів співпраці. Одне з головних завдань – якомога тісніша інтеграція країн-учасниць. Створення PESCO передбачає збільшення національних оборонних бюджетів. Дублювати функції НАТО, до якого входять 22 країни ЄС, нова структура не буде, запевняють засновники. Нові подробиці про вибух, що пролунав напередодні в Нью-Йорку. Нападник під час допиту заявив, що хотів помститися за політику ізраїльтян щодо палестинців. Нагадаю, інцидент трапився напередодні у Манхеттені на автовокзалі. Постраждали четверо людей. Терорист, 27-річний уродженець Бангладешу Акейду Ула, намагався підірвати себе саборонною бомбою, але невдало дістав поранення живота. Підозрюваний зізнався поліції, що сконструював пристрій на роботі в електричній компанії. Вибух став раніше, ніж він планував. Мешканці Нью-Йорка досі оговтуються від теракту. Думаю, всі, хто не вірить, що серед нас живуть вовки-одинаки, насправді не розуміють, що відбувається. Через інтернет тепер легко промити мізки будь-кому. І ми не знаємо, хто насправді наші сусіди. У Миколаєві рятувальники вимагають закрити 22 освітніх та оздоровчих заклади, лікарні, інтернати, школи, дитячі садочки. Після трагедії в одеському таборі «Вікторія» Державна служба з надзвичайних ситуацій перевірила усі установи охорони здоров'я, культури, соцзахисту і освіти Миколаївщини. І в багатьох немає жодних протипожежних засобів. Одну школу вже закрили, але, о диво, навчальний процес там все одно триває. Вони були тут в складі, в сусіднім. Просто, розумієте, тому ту треба, тут була інвентаризація. Витягніть ту, принесіть ту. Із завалів старих парт і стільців завгосп школи витягує вогнегасники. Вони б мали висіти на стінах у коридорах, але учні ламають, бідкається директорка. Та у школі номер 12, де навчається понад 600 дітей, їх лише половина від потрібного. Нетушителі у нас є в повному об'ємі, але справа в тому, що перезаряджена тільки половина. Наскільки нам дали гроші, настільки ми перезарядили. За рішенням адміністративного суду школу мали б закрити. У позові Державної служби з надзвичайних ситуацій претензії до решіток на вікнах, через які неможливо буде евакуюватися, до відсутності гідрантів з водою та автоматичної протипожежної сигналізації. Для подачі виявлення і подачі сигналу
о возникновении пожара. Соответственно, дальше она запускает остальные наши системы, систему эвакуации, звуковое оповещение. Этого в данном учебном заведении нет. Пожежники подали 12 позовів, аби закрити заклади охорони здоров'я, культури і соціального захисту та 10 шкіл і садочків області. Кажуть, попереджали і штрафували директорів 5 років поспіль, але марно. Заходи і залишились невиконані, через це ми зобов'язані і були змушені звертатися до суду для усунення зазначених порушень. Тільки цього року через відсутність протипожежної сигналізації в області ледь не згоріло 2 лікарні і 5 шкіл. Вогонь вчасно помічали і швидко гасили лише тому, що пожежі траплялись вдень і в закладах були люди. Але тільки трагедія в одеському таборі «Вікторія» змусила владу знайти гроші на протипожежне обладнання. Раніше і в депутатів, які виділяли гроші, і в чиновників, що їх розподіляли, були інші пріоритети, зізнаються в управлінні освіти. Ми кажемо про те, що нам це треба. Але треба було відремонтувати дах, там встановити спортивний майданчик, там відремонтувати харчоблок і таке інше. Це залишалося на потім. Наступного року за 20 мільйонів гривень встановлять протипожежне обладнання у всіх школах та дитсадках, які вимагають закрити рятувальники, обіцяє влада. Цей дитсадок також у списку на закриття. Безпеку дітей тут гарантують поки лиш вогнегасники. Ми кожен рік їх перезаряджаємо, тому що мало ли це... Діти. Попри рішення суду, школу номер 12 не закриють. Пожежники готові чекати, аби освітяни виправили недоліки. У закладі сподіваються, що аварійну протипожежну сигналізацію встановлять наступного року. А поки відпрацьовують надзвичайні ситуації по-старому – за допомогою шкільного дзвоника. Олена Горячева, Сергій Осецький, «Факти ICTV». І це не всі факти. Дивіться далі у випуску. Морси, фреші, соки та нектари. Наші журналісти з'ясували, як купити справжні вітаміни і собі не нашкодити. Екологічна та вигідна альтернатива. В Україні росте кількість власників електрокарів. Їх вже тисячі. У США оголосили номінантів кінопремії «Золотий глобус». Перемогу пророкують режисеру Гільєрмо Дель Торо. Мода на електрокари. Україна серед лідерів у світі за зростанням попиту на електричні автівки. Лише цього року він зріс у четверо до понад 2000 машин. Та справжній бум може розпочатися в наступному році, адже парламент скасував ПДВ і акциз при ввезенні електрокарів, як нових, так і вживаних. Наскільки подешевшують електричні автівки і яким буде їх вибір, дізнавався Олексій Савіцький. Киянка Ольга їздить на електрокарі вже трохи більше року. І ще жодного разу не засумувала за своїм колишнім авто на бензині. Натомість перераховує переваги електроприводу – екологічність, дешеве обслуговування та інноваційність. Запасу акумулятора, переконує, цілком вистачає. От у мене в зимньому режимі около 100 кілометрів запасу. По місту мені цього достатньо. Зимою, літом десь около 150, виходить. Плюс она вот сейчас заряжается. Вот мы катимся, и она заряжается. И сейчас она на 2 километра зарядилась, пока мы катились. Свого електричного «Форда» жінка купила за майже 15 тисяч доларів. Автівка вживана – зі США. Саме за океану везуть більшість електромобілів. Уже з наступного року такий «Форд» можна буде купити на кілька тисяч доларів дешевше. Адже парламент скасував ПДВ і акциз при ввезенні електрокарів. Лише на рік, а не на 5, як планувалося. Проте фахівці все одно очікують неабиякого сплеску попиту. Попит і так був шалений, а зараз він в рази збільшиться. Я сподіваюся, що наш ринок стане більш різним. Бо в нас один ліф, всі в ліфчиках. А в нас з'являться і такі автівки, і такі, і нові моделі, і «Шевролет Болт», і інші, більш разнопланові. Загалом ціни впадуть відсотків на 17. От такий вже звичний для українців вживаний «Нісан Ліф» коштуватиме в межах 10 тисяч доларів. А такий «Рено» – лише на кілька тисяч дорожче. Проте ціни впадуть не одразу після Нового року, а ближче до весни. Я би дав пораду почекати квітня місяця. Вважаю, що дуже сильно впадуть ціни в Америці. Тут в нас вже нуль розмитнення. Завдяки об'єму ще дешевше стане логістика. Десь 11 з копійками – це стане нормою, а не 14-15. Гроші все одно немалі, проте електрокари ваблять українців своєю економічністю. Заряджатися електрикою в середньому в 30 разів дешевше, аніж заправлятися бензином. В день приблизно в мене виходить 30-50 гривень.
на те, що я витрачаю на зарядку. От, якщо помножити на 30, да, то ми маємо суму в 1500 гривень. Заряджатися можна вдома і на спеціальних електрозаправках. Принаймні, в Києві вони вже не в дефіциті. Близько 1000 зарядних станцій вже стоїть тільки по Києву. Тобто проблем з тим, щоб приїхати і десь зарядитись, ну взагалі ніяких я для себе принаймні не відчуваю. Якщо ж до здешевлення електрокарів додадуть ще й доступні кредити, попит зросте в десятки разів, прогнозують фахівці. І вже невдовзі в країні їздитимуть десятки тисяч електрокарів. Олексій Савіцький та Максим Флут. Факти ICTV. Понад 8 тисяч студентів з 50 вищих навчальних закладів України почали боротьбу за участь у міжнародному форумі авіаційній виставці в Лондоні. Цей конкурс проводять 7-й раз, і щороку кількість студентів збільшується. Напередодні розпочався перший етап освітнього проєкту «Авіатор-2018». Студенти мали вирішити задачі з математики та фізики за півтори години. Всього в конкурсі 4 етапи. Молодь також складатиме тести з англійської мови, історії та теорії авіації. У квітні фіналісти демонструватимуть журі свої проекти. Сотня найкращих поїде в липні на 4 дні до Лондона на міжнародний авіакосмічний салон у Фарнборо. Это дает большую мотивацию для научной деятельности, посмотреть вообще, какие тенденции мировые, вдохновиться этим всем для дальнейшей научной работы. В зале присутствуют и не только в этом зале, во всех вузах, где проводится очередной этап конкурса, будущее украинской авиации, те ребята и девчата, которые построят, безусловно, сверхзвуковую пассажирскую авиацию, с которыми связана военно-транспортная авиация и, безусловно, новые космические исследования. Вашої допомоги потребують 8-річні Вікторія та Андрій Кукубарі. Двійня діток народилася передчасно, тому у хлопчика проблеми з розвитком, а в сестрички – ДЦП. Кожен день для них це випробування. Ліки та реабілітація поступово дають прогрес, хоч і невеликий. Та коштів на лікування в родини вже не вистачає. Тож батьки двійняток звертаються до всіх небайдужих з проханням допомогти хоч якимось коштом. Мальтійський орден. Ось майже і все, що туристи чули про Мальту. Хоча сам орден перетворився на карликову державу у Ватикані. Та саме на лицарських історіях Мальта найкраще будує свій туристичний бізнес, який приносить країні чималі гроші. Тут є і лицарська церква, і музеї з обладунками. Звичайно ж, хрести та лати найкраще продаються як сувеніри, а ще лицарів можна зустріти просто на вулицях. Щоправда, відрізнити їх від звичайних громадян нині нереально. Вдягніть кисневу маску на себе перед тим, як допомагати дітям. Якщо лицарі повсюди, значить, ви на Мальті. Цей герой пояснить вам правила безпеки у літаку і, можливо, в іншій іпостасі супроводжуватиме усю подорож. Про лицарів мальтійці згадують буквально на кожному кроці. Ось сюди вони приплили 1530 року і замість маленького поселення Біргу збудували велике кам'яне місто із бастіонами та шпиталем. Лицарі заснували нинішню столицю Мальти – Валетту і звели для себе храм святого Йоанна, де у підлозі їх і ховали. У одній із залів згадки про лицаря-хулігана художника Караваджо, якому такий статус надали як милість. В країні кілька лицарських музеїв – центральний у Валетті та є невеличкий і у Мдіні, колишній столиці. При вході – живий середньовічний персонаж. У часи лицарів на Мальті вдягались так, як я нині. Ось ці підв'язки, аби панчохи не впали, дуже зручно. Та я не хотів би жити у ті часи. Надто багато хвороб. Інквізиція. І хоч це бутафорія, та музей заснував справжній лицар. Мер Мдіни вдягає звичайні джинси, та він вже 9 років як носить почесне звання. Лицарями були його батько і прадідусь. Я завжди цього хотів, і обладунки не головне у лицарстві. Це звання вимагає терпимості і відданості. Я багато займаюся благодійністю, адже головне наше покликання – робити добрі справи. Сучасних лицарів на Мальті лише 120. Вони вже не ті войовничі ченці, якими були попередники. Типічний варіант обмундирування 16-17 віків. Ми бачимо лице відкрите, було жарко, дуже. Нині це, скоріше, благодійники. Це єдиний середньовіковий орден, який дожив до наших днів. У них є скора допомога святого Іоанна, банкрові вони курірують, собак поводирів привозили от не так давно. Стати сучасним лицарем нелегко. Потрібно отримати рекомендацію двох, так би мовити, чинних персонажів. Кілька років доводити свої добрі наміри, а ще бути платоспроможним, бо на добрі справи необхідні гроші. Та на лицарях непогано заробляє сама країна. Жоден турист не їде додому без такої фігурки і романтичних спогадів. З Мальти Ольга Чайко, Ростислав Чомко, Факти ICTV.
Красива упаковка та ціна – не гарант якості. Саме у період, коли організм конче потребує вітамінів, факти дослідили, які соки нам пропонують у маркетах і як правильно вибрати корисне. Адже навіть написи на упаковках не завжди відповідають дійсності, а це небезпечно. Є чимало фактів отруєння, отже морси, фреші, соки та нектари. Володимир Варфоломєєв шукав кращі вітамінні напої. Раз на тиждень Вілен купує продукти для всієї родини. Нині обирає сік. Чоловікові важливо придбати смачний напій за помірну ціну. Обирає навмання. Написи на упаковці зазвичай ігнорує. Не вірить, що там пишуть правду. Я прихожу, я просматриваю спочатку ціни, потім вже производителя, ну і узнаваємість фірми. Я, допустим, люблю банановий сок. Хоча у нас сока нету, у нас от йде нектар, то есть, понятно, воно розбавлено. Нині на полицях магазинів безліч соків на будь-який смак. Тут морси, фреші, нектари з м'якоттю чи без. Тим, у кого від різноманіття розбігаються очі, дієтологи радять купувати сік у скляній пляшці. Сонячні промені не шкодять продукту. Він довше зберігає корисні вітаміни, але коштує дорожче. До того ж, краще обирати сік з фруктів та овочів, які ростуть в українських широтах. Ну от березовий сок. Состав 94% березовий сок, 6% сахар. Ну, регулятор кислотності, лимонна кислота. В принципі, натуральний сок. Читати завжди треба. І не розводитися, знаєте, часто пишуть 100% натуральний. От мене якось син так взяв, ти ж до кінця не дочитав, 100% натуральний вкус. Не сок. Ти вкус купив, похоже на натуральний. Однак точно дізнатися, чи правдива інформація на упаковці, теж складно. Ціна тут не показник якості. Ми дуже часто переплачуємо за гарну упаковку. Визначити, що саме сховалося під написом 100% натуральний, можуть лише лабораторні дослідження. Якщо ви хочете бути впевненими, що п'єте справжній сік, варто приготувати його вдома. Я знайшов в інтернеті дуже простий рецепт, як приготувати сік із 2 апельсинів. Давайте його перевіримо. Проте пити соки щодня варто лише за порадою лікаря. Науковці кажуть, так і до діабету недалеко, тож найкраще розбавити сік водою 1:1. Так менше шкоди, особливо дітям. Це дуже велика концентрація цих всіх речовин поживних. І тим паче дітям не можна, тим паче в кого порушені шлунково-кишковий тракт, тобто якщо якісь є процеси там загострення і так далі. Пити сік краще восени та взимку. Влітку людина отримує достатньо вітамінів. І варто завжди пам'ятати, корисне те, що в міру. Володимир Варфоломєєв, Олександр Чесноков та Владислав Костюков. Факти ICTV. І далі на ICTV огляд українських видань. На її грудях українські медалі. Вона воює за Україну на Східному фронті, але сама росіянка. Юлія вже третій рік намагається отримати українське громадянство, та поки марно. Жінка каже, у 2014-му просто не змогла дивитися божевільні російські новини, не вірила їм. Поїхала на Майдан побачити на власні очі, що відбувається. Зустріла звичайних людей, які відстоювали гідність і свободу. Відтоді й в Україні. Щоправда, її родичі, які залишилися в Росії, поставилися до такого рішення дуже агресивно. Подробиці у газеті «Факти». Лайткоїни, неймкоїни, Ripple – вже сьогодні налічується з десяток різних криптовалют системи блокчейн. Біткоін – просто один із найпопулярніших. Економісти та IT-фахівці стверджують, для України перспектива впровадження криптовалют досить примарна. Нацбанк досі не впевнений у тому, що вони безпечні. І хоча нині цей ринок справді досить нестабільний, у найближчі 10 або навіть 5 років блокчейн-гроші перетворяться на реальну силу, пише ділова стиліця. Володимир Варфоломєєв, «Факти ICTV». Світ кінематографістів готується до нового сезону вручення премій. Напередодні оголосили номінантів на «Золотий глобус», вручення якого вважають репетицію до «Оскара». Рекордсменом за кількістю номінацій серед претендентів на статуетку у формі «Золотої кулі» цього року став фільм Гільєрмо Дель Торо «Форма води». Він потрапив одразу до 7 категорій. По 6 номінацій у секретного досьє Стівена Спілберга і стрічки з довгою назвою «Три білборди на кордоні Ебінга, Міссурі», режисер Мартін Макдона. За титул найкращої акторки боротиметься Джесіка Частейн, Саллі Гокінс, Френсіс Макдорманд, Меріл Стріп і Мішель Вільямс. За звання найкращого актора Стів Карел, Енсел Енгорд, Гью Джекман, Деніел Калуя і Джеймс Франко. Серед іноземних фільмів на «Золотий глобус» претендують камбоджійська, німецька, російська, чилійська та шведська стрічки.
Центр Лондона перетворився на величезний іподром. Щоправда, вулицями пробігли іграшкові коні. Британці одягли костюми і влаштували парний забіг. Один з бігунів був головою тварини, інший – тулубом. За правилами учасники мали зупинятися у кожному пабі і випивати кухоль пива. Такий марафон у британській столиці пройшов вже вшосте. Його мета – об'єднати традиційну британську пантоміму з прихильністю лондонців до пива. Я люблю пантоміму. Мені дуже подобається гумор, божевілля. Тож ми намагалися додати максимум елементів у це свято. Так, трохи сенс стосується пива, але повірте, це не пропаганда алкоголю. І хороші новини для шанувальників кави. Цей напій рятує життя, з'ясували дослідники з британського Саутгемптона. Вони дослідили понад 20 тисяч медичних карт пацієнтів. Ті, хто регулярно п'є каву, менше ризикує мати серцеві хвороби у літньому віці. Кофеїн підвищує тиск, змушуючи серце працювати швидше. М'язи звикають до такого темпу та стають сильнішими і навіть у поважному віці працюють краще. Та потрібно дотримуватися кавової норми – не більше 3-4 чашок на добу. Виняток становлять вагітні жінки та люди з нестабільним кров'яним тиском, тож у всьому має бути міра. Наше дослідження стосувалося саме кави. Це не про цукор, сиропи та бісквіти, які зазвичай їдять з кавою. Ми також закликаємо людей пити не більше 3 чашок кави на день. Це дає змогу насолоджуватися улюбленим напоєм та не шкодити своєму здоров'ю. Жодних мір і жодних заборон до перемоги тільки. Вітаю, Петре. Невідомо, чи питимуть каву переможці фіналу Ліги Чемпіонів, який відбудеться, нагадаю, в Києві на НСК «Олімпійське», але точно, думаю, не каву. Але туди ще треба дістатися. Донецький «Шахтар» в 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів зіграє проти італійської «Роми». Матчі відбудуться 21 лютого у Харкові та 13 березня у Римі. Представники «Шахтаря» вважають римлян сильним та складним суперником, втім обмовляються, що «Рома» все ж не ПСЖ чи Барселона. Можна сказати, що пощастило жеребом англійським клубам. Колишній суперник «Шахтаря» в групі «Ман-Сіті» розпочне плей-офф проти «Базеля», «Манчестер Юнайтед» зійдеться із «Севілією», «Бешикташ» спробує створити проблеми «Баварія», «Ліверпуль» також отримав не найгрізнішого опонента «Порту». Натомість найменше з усіх англійців пощастило «Тоттенхему», який хоч і посів перше місце в групі, отримав у суперники «Ювентус». Втім, у «Реала», який фінішував слідом за шпорами, опонент не легший – «Парі Сен-Жермен». Ще одну пару гідну фіналу склали «Барселона» та «Челсі», однак лондонці на долю не нарікають. Наша реакція на жеребкування має бути позитивною. Всі знають, що на цьому етапі турніру слід готуватися до зустрічі з будь-якою сильною командою. І в нашому випадку ми просто мусимо бути готові до гри з Барселоною. А в 1/16 фіналу Ліги Європи київське «Динамо» жереб звів з грецьким «АЕКом», за який виступає українець Дмитро Чигиринський. 15 та 22 лютого підопічні Олександра Хацкевича зіграють проти греків, які цього сезону в Лізі Європи ще не програвали. Щоправда, в одній групі з Міланом «АЕК» здобув лише одну перемогу і 5 разів зіграв у нічию. Доволі суворим виявився жереб до Борусі Дортмунд. Ярмоленко і компанія зійдуться з італійською «Аталантою», Наполі, з яким грав «Шахтар», протистоятиме «Лейпциг», а горе-знайомі «Зорі», «Атлетик» та «Естерсунд» отримали в суперники «Спартак» та «Арсенал» відповідно. Цікавим також обіцяє стати дуель «Ліона» та «Вільяреала». Відтепер кумедний пам'ятник має не лише Криштіану Роналду, а й легендарний Дієго Марадонна. Статую аж ніяк не схожого на себе аргентинця встановили в Індії. Причому відкривати її приїхав особисто сам Дон Дієго. Дієго Марадона відкрив пам'ятник собі, але не схожого на себе. Відомий аргентинець нарешті дістався індійської Калькутти і таки взяв участь у презентації статуї. Пам'ятник ще був готовий у вересні. Проте Дієго Армандо все ніяк не міг прибути до Індії. Монумент виглядає масштабно і висотою у 3,5 метри. Проте публіка більше була здивована не розмірами, а не схожістю з оригіналом. Марадона не зумів стримати здивований вираз обличчя, але при цьому залишився тактовним в словах. Велике спасибі всім присутнім тут. Ні-ні, я не думаю, що я бог футболу, адже я звичайний гравець. Проте і радий приїхати сюди. Дякую всім. Капітан та найкращий бомбардир в історії збірної Перу не поїде на чемпіонат світу до Росії через кокаїн. Хосе Пауло Гереро здав допінг-пробу 5 жовтня після матчу відбірного етапу з командою Аргентини, яка в підсумку дала позитивний результат. Згідно з правилами FIFA, футболіст буде дискваліфікований на рік. Покарання поширюється на всі види матчів, зокрема внутрішні змагання, міжнародні та товариські. За океаном переписана історія МЛС. Тут вперше чемпіоном стала команда з Канади. Історичного успіху досягнув клуб Торонто. Підопічні Грега Вені у фіналі помстилися Сіетлу за поразку у минулорічному фіналі, коли сирени взяли гору в серії пенальті. Цього ж разу канадці перемогли в основний час 2-0. Олександр Якуба, «Факти», ICTV.
Коли гра не йде, футболісти зривають зло на суперниках чи рекламних щитах, а ось колишній динамівець Лукаш Теодорчик не пошкодував власної голови та дверей роздягальні. У матчі чемпіонату Бельгії проти Шарлеруа його Андерлехт безнадійно програвав, а тут ще й всередині другого тайму поляк отримав червону картку за невдалу спробу намалювати пенальті. Ідучи з поля, він лише виявився та саркастично поплескав арбітрові, а ось вже у підтрибунному приміщенні дав волю емоціям, відчинивши двері роздягальні потужним ударом голови. На щастя для працівників стадіону, двері вціліли, а ось чи все добре з головою Теодорчика, так і не зрозуміло. 12-ї поразки у регулярному чемпіонаті НХЛ зазнав Вашингтон Кепіталс. Варто було столичне виграти 4 матчі поспіль, як їхню переможну серію перервав головний конкурент Вашингтона за місце у вісімці кращих – Нью-Йорк Айлендерс. Вже на початку другого періоду господарі вели 3-0. Канадський воротар Кепіталс Брендон Холдбі надійністю не вражав, скоштувавши 3 шайби Нельсона, Леда і Тавареса, за що був справедливо замінений на свого колегу Філіпа Грубауера. Німець дограв матч суху, відбивши 17 кидків, однак Вашингтон це не допомогло. Максимум, на що спромоглася команда з найбільшою кількістю росіян у складі – відіграти одну шайбу завдяки Орлову. Перемога Айлендерс 3-1, які за очками наздогнали команду Овєчкіна і разом з Вашингтоном ділять 4-ту сходинку, маючи ще гру в запасі. Очевидно, маю ще що сказати вам Петро Демінчук, розповісти про останні новини о 12:45. Не забудьте подивитися. Так, і маю в запасі час, ще кілька годин, тому я встигну подивитися, що в світі робиться. І в 12:45 зустрінемося. До того часу дивіться CTV і хорошого дня. На все добре.